Барабани для душі та ліки від нервів. Сьогодні будемо говорити про барабанний драйв. І у нашій студії вже ось така барабанна установка готова. І у нас є перкусії, і чудові гості. Це ті люди, які майже все своє життя з барабанами, з цими палицями і іншими музичними інструментами. Дмитро Левін – вчитель гри на ударній установці, і Ілля Парамонов – перкусіоніст. Дуже раді вас бачити. І я думаю, що ми сьогодні не просто так тут зібралися, зіграємо ще декілька мелодій музичних, які є. Ну, я вам скажу так, у нас барабанів, ось саме таких установки, ще в студії не було. Тобто це вперше. І це дуже радіє, що ми так от наживо можемо це все робити. Познайомте, будь ласка, нас з цими перкусіями, для чого вони потрібні. І зараз, до речі, я вам скажу, що в тривожні такі дні закупають барабани спеціально для того, щоб люди мали якусь розрядку, так? Щоб вони викладали свою зайву енергію і отримували позитив від життя. Це працює, Дмитро? Насправді так. Насправді це працює. Барабан, чи то перкусія, чи то сет звичайної барабанної установки може допомогти відволіктись. Дуже добре допомагає відволіктись від цього кошмару, який проїсходить. Граючи на барабанах, людина на 100% може забути про працю, про якісь проблеми. Іде сосредоточеність на ритмі, також на музиці. А також людині потрібно інколи дивитись у ноти, і три процеси дуже добре на 100% відволікають і допомагають розслабитись. Угу. Ілля, от ви так з перкусією так дуже дружите, я би так сказала, так? А ось ті інструменти, які тут є, ними теж можна грати? Так, за допомогою цих інструментів. То можна взяти, покажете, як це робиться? Так, можна взяти барабан. Ну, давайте барабан з якогось почнемо. Ви можете, так, оцей. Оцей. Це уду, це такий дуже етнічний гарний інструмент. Виглядає класно. Так. Він не тільки для гри, а також для використання у, як це? У побуті? Ні, ні, не у побуті. Це ні, там, я просто подивилася на нього, подумала, що можна і в побуті, можливо. Якесь дійство там, або праздник, або щось там, похорон, чи ще щось. От в ритуалах. Так. Це ритуальний барабан, але зачастіше зараз в сучасному світі це вже такий музичний інструмент. Угу. Як нам грати? Як на ньому грати? Покажіть, будь ласка. В нього є декілька звуків. Основний це такий звук, низький, високий, є ще такий, і... Ой, це такий приємний звук. Так, це вже доробка така невеличка у виробника. А взагалі можна зіграти таку мелодію. Клас. Так, клас. Ви можете також спробувати. Я можу теж спробувати, так? Так, а тут ми бачимо, що є такий отвір, щоб звук виходив, оцей, так? Оцей булькаючий саунд, це... так і виходить. От так треба. Класичний звук. Варіант цього барабану це кувшин. Взагалі це кувшин з дірочкою, так, щоб визвучувався звук такий низький. Ну, не знаю. Може бути, що завгодно, так насправді. Є, так, да. Люди пробують грати, і особливо, коли є не одна людина, а декілька, і можна споріднуватись в чомусь одному, в якомусь музичному драйві такому, то так виходить дуже непогано. Це гуртовий джем, такий люди настроюються один на одного, і разом грають одну якусь мелодію, один ритм, і це дуже добре, бо люди можуть чути один одного. Не просто можуть, а це потрібно чути один одного і грати разом. І так настраюється один на другого. І виходить барабанна музика. Так, музика така чудова. Так, а до речі, знаєте, що, ну, барабан – це взагалі так дуже складно. І хто, чому ще барабан? Барабан завдає ритм.
Це завжди основний такий ударний інструмент, і без якого не буде жодної музичної композиції. Правильно? Ну, так, я маю на увазі, це вірно. Основа така. Це основа звучання музичного твору. І основна функція барабанщика – задавати ритм, бути орієнтиром для інших музикантів. У нас є ще перкусія, дуже кольорова така, в гамі, з зеленій, з чорним, з жовтим таким. Це східний такий інструмент? Так, це Можна східний, подивитись на нього? Це північноафриканський. Це африканська дарбука, це не дарбука. Це дарбука, це єгипетська дарбука, але може правильно буде сказати північноафриканська. Дуже гарно вона виглядає. Це ручної роботи, мабуть, так? Так, розмальовано. Та і взагалі виробництво ручне. Це глина і кожа. З яких тварин? Коза. Угу. Ну, має бути коза, а що воно там насправді, я не знаю, чесно кажучи. Ну, трошки заграйте, покажіть нам, як воно звучить. Це грають belly dance на цьому інструменті, або, як в нас кажуть, танець живота. Це ж треба так вміти перебирати десь, пальцями. Десь так. Можете спробувати. Треба, ну, я не знаю, в мене навряд чи вийде так. Спробую це. Спробую спробувати, ось так. Ну, ось так зробити. Так, так. Ще перший крок вже зроблено. Найпростіший спосіб розслабити руки і ось так от зробити. По черзі, по черзі. Угу. О, це вже ритм пішов. Можемо заграти разом. Супер. Взагалі, насправді, це так захоплює. Це, знаєте, барабан, мабуть, зараз найкраща техніка для того, щоб відволікатися від того, що є. І тим більше, якщо є барабани і можна гатити. Можна гатити? Так, а вже, звісно. Можна потихеньку, можна сильніше. Як буде це побажання кожного. А як частіше люди приходять, то як вони... хочуть. Ну, перший раз це знайомство з вчителем та інструментом, це вони проходять маленький тест на ритміку та музичну пам'ять, от, і повторюють ритмічну фразу. Давайте спробуємо. Чи ми пройдемо з Іллею, наприклад? Ну, нам треба два барабани, які перший барабан буде низький звук, ось цей нехай буде низький звук, так. А дарбука, яка звучить трохи вище, це буде більш, то буде високий. Більш високий звук. І ось тут біля один та другий. І треба заграти, от правою рукою ви будете грати тут, це низький звук, а лівою рукою великий. Треба повторити ритм. Такі. Добре. Так. Ну, супер. Перший ритм вже є. Перший ритм є. Так, мені здається, це просто було зовсім. Кожен, мабуть, повторить таке. Надалі піде зростання, трошки зростання важкості, і людина, повторивши ритм, вже буде оцінена там по 12-бальній системі, наскільки пройден цей тест. На візьмете ритмику. Чи ні? Так? Будете навчати чи ні? Зазвичай усі 100% мають якісь здібності, просто у когось вони трошки більше, у когось трошки менше. У майбутньому, якщо людина починає займатися барабанами, ті, у котрих трошки менше здібності, їм просто доведеться попрацювати вдома і все вийде. Це треба, щоб сусіди були спокійні, лояльні, так? Лояльні, щоб вони витримували. До речі, як у вас з цим? Чи ви все життя тренувалися десь окремо? Чи все ж були такі сусіди? Ну, це треба шукати ізольоване приміщення,
І в цих приміщеннях нікого ми не турбуємо, нікому не заважаємо. Мені, до речі, розповідали, думали, що коли приходили до вас, що це там маяк якийсь, тому що відкривали, кажуть, двері там так відкриваються у вас, треба через якісь нижні сходи спускатися. Ну так, да, це майже таке невеличке приватне сховище. І це, там докучали. Нікому не заважають, бо барабанщик повинен відчувати повну свободу і не робити звук удару тихіше. Якщо хтось комусь заважають, люди просять, будь ласка, тихіше, чи, мабуть, можна зовсім не грати, людина сковується і не може вільно себе почувати. Для барабану це не підходить. Ми зараз зможемо спробувати, зможемо почути вашу гру. Угу. Ну так, що? Так, ми можемо заграєте, а я послухаю, і всі разом, хто з нами, також будуть із задоволенням зараз насолоджуватися барабанами. Це така буде невеличка імпровізація на тему фанк, фанк-денс. Нічого собі, оце у вас імпровізація, я вам скажу. Ви, мабуть, все життя разом граєте. Це дуже круто. Та, ні, не все дуже круто. Клас. Ви так виклалися. Це настільки драйвово. От справді барабан сам по собі інструмент класний. А так, коли отак, і коли ви разом, і коли ви все це можете і зімпровізувати, це правда імпровізація була? Так, так. Ну, просто це браво, чесно. Є основний ритм, базовий ритм, а далі все вже... Да, політ фантазії, 100% політ кожен фантазії. Кожен раз завжди по-різному. А що потрібно для того, щоб ви так відчували один одного? Ну, треба попит володіння інструментом, пройти спочатку основний курс володіння, пограти кілька вправ на техніку, а потім вже включати, додавати творчу частину, пробувати імпровізувати. Ну, спочатку зазвичай це композиції якихось відомих авторів, хіти відомі, а потім потрохи людина, барабанщик вже починає додавати свої ритми і вмикати фантазію та пробувати грати щось своє. Чи є якісь фестивалі, конкурси барабанного мистецтва? Адже це справді мистецтво, і ми можемо проявити себе.
І от ви, як фахівці вже з інструментів, ви можете десь брати участь. Чи так, були у вас такі фестивалі? Є фестиваль, у Дніпрі є фестиваль, це «Сяйво». Він не виключно барабанний, але великий упір на барабани і взагалі це на перкусію. А так це етнофестиваль. У Запоріжжі є група «Барабанза», вони також роблять свої фестивалі невеличкі, або і велички теж, виїжджають на Хортицю, там барабанять. А зараз як, от у війну, мабуть, все зараз зупинилося, так? Дуже складно зараз. Вже нема таких великих фестивалів, збірів нема, але є ще фестиваль «Казка», це також етнофестиваль, і там є і барабани, і інші інструменти, і психотерапевтики різні. Вони були зазвичай у Криму, а в цей раз це десь чи Одеса була, чи десь там. Переїхали трошки, змістились. Але все це спрацьовує, так? Тому що терапевтичний ефект відчувають усі учасники. Так. І навіть ті, хто поруч з вами на собі помітила. Ну, я думаю, що наостанок можна буде нам зіграти зараз ще одну вже заключну таку древову композицію, так? І я так хочу, щоб люди також послухали і зарядилися позитивом. Добре. Так, хорошо. Імпровізація? Теж, так. Імпровізація. Так, імпровізація. Як другу частину. Другу частину нашого етюду. Ілля Парамонов, Дмитро Левін. Ну, просто неймовірно. Запалили. Настільки круто. І ви дуже багато технік маєте. Володієте інструментом. Просто неймовірно. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми змогли це почути, що ви привезли сюди, до нашої студії, цю і установку, і ці перкусії, різні інструменти. Надзвичайно вдячні вам. Я так сподіваюся, що люди також будуть приєднуватись і шукати можливість кудись розрядитися, так? Шукати можливість витягнути з себе негатив і перейти на інший рівень. Ось такий музичний, так, драйвовий, і врешті-решт він потім буде спокійний, і людина буде заспокоюватись після таких ритмів. Головне розуміти, що в кожного є свій ритм, кожен народжується вже з ритмом, це серце, воно постійно б'ється в своєму ритмі. І взагалі це кожен має почуття самого ритму, собственно. Хоча чоловік, коли бере у руки інструмент, каже, та я не маю нічого там, ні слуху, ні голосу, нічого такого. Так його і немає, і не треба, собственно, мати.
Це все зароджується. Досить це самого все можна ритму. Знайти. Це напрацьовується. Напрацьовуємо ритм. Напрацьовуємо ритм разом з вами. Дуже дякую вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бажаємо вам гарних, тихих, спокійних вихідних. І справді робіть усе можливе, аби бути трохи витривалішими, спокійнішими. І для того ми показали тільки що таку техніку, таку практику, яка вам обов'язково допоможе. Зустрінемося вже в понеділок. На все добре. До побачення. We'll be right back.